шановні любителі футболу, ми запрошуємо вас на Республіканський стадіон столиці України, де зараз почнеться матч відбіркового турніру Ліги Чемпіонів, в якому київські динамівці приймають команду Парі Сен-Жермен із Франції. Закінчується перша хвилина зустрічі. Бачите, готується пробити Віталій Косовський. Зробив ривок ліворуч і удар по воротах. На місці Бернар Лама. Перший момент біля воріт. Гостей створили київські динамівці. На наших екранах Віталій Косовський, півзахисник київського «Динамо». Ви бачили титр. Йому 21 рік. Цікавий перспективний футболіст. Ну і подивіться повтор цього епізоду. М'яч торкнувся ноги захисника. В матчі «Динамо» Парі Сен-Жермен поки що 0-0. Хвилюється Бернар Лама. Ну, це був удар по воротах. А от тепер навісна передача. Кияни в атаці, ну що, буде удар? Удар! Триває атака киян. Дмитро Михайленко на лівому фланзі. Ковоса. Ковас. Не став обігрувати Віталія Косовського, зробив передачу у основний майданчик, але там були лише захисники київської команди. Женова, оце вже небезпечно, дуже небезпечний момент, удар, м'яч сітці воріт київського «Динамо». Ну, надо ж такому статися. Перша атака, я б навіть і не назвав її небезпечною, завершилася відмінним ударом Вінсена Геріна. І рахунок став 0-1. Невідмінно почали цей поєдинок київські динамівці, і ось така прикра несподіванка. І пригадуються матчі з московським «Спартаком». На жаль. Ось подивіться повтор цього епізоду. Женова був з м'ячем, зробив передачу на Геріна і удар. Підступний удар. Ну, буквально в кількох сантиметрах від лівої стойки воріт. Олександр Шовковський був безсилим врятувати свою команду. Що ж, одержують насолоду болільники Парі Сен-Жермена, спостерігають контратак, як київських динамівців закінчилася. Передача Дієнга, лінію атаки на Веа. Це небезпечно, молодець Олександр Шовковський. І надалі вже Владислав. От подивіться повтор епізоду, коли атакували французи. Небезпечно було діяв в атаці Жорж Веа. Ну і тут зреагував на цей удар Олександр Шовковський. Ще крана. Сергій Ковалець взяв ініціативу на себе. Увійшов у штрафний майданчик і його там збили з ніг. Арбітр зустрічі П'єро Чекаріні вказує на 11-метрову позначку. Це пенальті, друзі. А от тут не хотілося б згадувати матч «Динамо Київ» «Спартак Москва». Подивіться повтор епізоду. В атаці Сергій Ковалець. Ну, безперечно, порушення правил. Ну, лише справа в тому, чи на лінії штрафного майданчика, чи у штрафному майданчику. Подивіться ще раз повтор цього епізоду. Тут вправі вирішувати лише арбітр зустрічі. Так от, П'єро Чекаріні без сумнівів вказав на 11-метрову позначку. Віктор Леоненко встановлює м'яч на 11-метрову позначку. Пішла 33-я хвилина зустрічі. Віктор Леоненко проти Бернара Лами. Ну, затамуємо подих. Гол! Це гол, друзі! Рахунок стає 1-1. У нас знову з'явився шанс після відмінного удару з пенальті Віктора Леоненка. Закоплені болільники київського «Динамо», вирує 100-тисячник республіканський стадіон. Кияни зрівняли рахунок, отже 1-1. Подивіться, ніяких шансів не залишив Бернару Ламі і зрівняв рахунок. Зараз з лівого флангу французькі футболісти, ось так не поспішаючи, вони це роблять, будуть виконувати кутовий.
п'ятеро французів і вісім гравців київського «Динамо» у стартовому майданчику. Буде ще одна навісна передача. Небезпечний удар! На щастя для динамівців м'яч пролетів над перекладиною. Дуже небезпечний був удар Жоржа Беа на останній хвилині першого тайму. Ну і коротко підсумки першої половини зустрічі. Нам шанси для того, щоб вирвати перемогу у сьогоднішньому матчі. Віктор Леоников перехопив м'яч, обіграв двох суперників. Передача на Дмитра Михайленка. Михайленка атакує двоє суперників і м'яч залишився у динамівців. Організовують атаку лівим флангом. Навісна передача. Виходить із воріт Бернар Лама. Вийшов далеко і Олег Лужний. Ну, він не встиг так в один дотик відправити м'яч по дузі. І ще один удар по воротах. Ну що ж, потужною була ця атака київського «Динамо». На ваших екранах Віталій Косовський. Подивіться, удар у виконанні Косовського. М'яч влучив у Даніеля Браво. Ось повторний удар. Ну, потім уже м'яч пролетів. Яний в атаці Сергій Ребров. Хороша передача на Сергія Ковальця. Ковальця обіграє суперника. Буде удар по воротах чи ні? Віктор Леоненко. І удар Віктора. Ну що ж, цього разу не точно. 0-0. Зараз подивимося, кутовий виконують гості. Удар від воріт. Так от, московський «Спартак» здобув перше очко в групі «Б», зігравши нічию з «Баварією», а у «Баварії» стало три очка. Одна перемога, одна нічия. Що замін не робили, у них в запасі Воробйов, Призетко, Шкапенко, Шаран і Джишкаріані. В останніх матчах, от зараз небезпечний момент, контратака гостей, Виа з м'ячем, удар! Молодець Олександр Шовковський. Але триває атака гостей. Браво! Динамівські захисники дещо захопилися атакою своєї команди і ледве Веа не забив другий гол у ворота київського «Динамо». Але ось цей юний футболіст, юний голкіпер київського «Динамо», який на ваших екранах, Олександр Шовковський. Подивіться повтор цього епізоду. Веа 1.84 зріст цього футболіста і 76 кілограшення своєї кар'єри футболіста. Був тренером у Кані, причому працював вельми успішно. Спочатку вивів цей клуб у вищий дивізіон. Небезпечна атака. Дуже небезпечна атака у виконанні гостей. На вістрі цієї атаки був Раї. Бив в падінні головою. Ну, на щастя для динамівців, м'яч пролетів поруч зі штангою. Ось подивіться повтор цього епізоду. Красивий епізод, без перечків. Він уже 6 років грає у складі київського «Динамо». Чимало матчів у Єврокубках за плечима капітана київського «Динамо». Ну, на виході зіграв Олександр Шовковський. Ворота порожні! Ну, а тепер уже щастя було на боці київського «Динамо». Раї бив з близької відстані. Ну, я не знаю, здається, це Владислав Ващук. Просто врятував свою команду. Подивіться. Невдало зіграв на виході Олександр Шовковський. Надзвичайно потужний, красивий удар. І 5-6 хвилин перевага на боці Парі Сен-Жермена. Вони раз пороз турбують Олександра Шовковського, який помиляється і в цьому епізоді на виході. І Жорж Веа забиває другий гол у ворота київського «Динамо». Ну що ж, щасливі футболісти Парі Сен-Жермена. Ви бачили, посміхнувся Луї Фернандес. Рахунок став 2-1 на користь Парі Сен-Жермена. Ну що ж, тут помилка була все-таки голкіпера нашої команди. Він вийшов з воріт, але не дотягнувся до м'яча. І цього вистачило для того, щоб високий на зріст, а ми це з вами підкреслювали. Рахунок 1-2. Олег Лужний. І атакує Легуен. Лужний зробив передачу в лінію атаки. І на цьому все для динамівців закінчилося. Не встиг до м'яча Віктор Леоненко.
Южевса обрувати ще пару атак. Михайло Джишкаріані добився кутового. Останні атаки київського «Динамо», останні спроби зрівняти рахунок в матчі. Кияни виконують кутовий з правого флангу. Закінчується 91-ша хвилина зустрічі. В атаці кияни треба забивати! Удар! Ні, арбітр фіксує, що було порушення правил. Невірна атака Бернара Лами, голкіпера французької команди. Ну от тепер ми з вами впевнені, що французи будуть дуже повільно виконувати ось цей вільний удар із свого штрафного майданчика французької команди. Ну от тепер ми з вами впевнені, що французи будуть дуже повільно виконувати ось цей вільний удар із свого штрафного майданчика. Можливо, дотягнуть і до фінального свистка. Ну що ж, мені залишається нагадати, що на 26-й хвилині відмінним ударом Герін відкрив рахунок в матчі. Потім Сергій Ковалець увійшов в штрафний майданчик суперників, його збили, і Віктор Леоненко, це було на 33-й хвилині, зрівняв рахунок, а на 76-й хвилині Веа вивів французів вперед. Отже, Парі Сен-Жермен з рахунком 2-1 переміг київське «Динамо». І на цьому